the UK government. Ще досі британський уряд шукає можливості досягти згоди з ЄС щодо Brexit, і коли даної угоди буде досягнуто, у нас буде перехідний період, як мінімум 2019 і 2020 роки, і поточні домовленості залишаться переважно незмінними протягом цього періоду. Також можливо, що домовленості з ЄС не буде досягнуто. В цьому випадку в нас є план для непередбачених обставин змін. Передбачаються зміни в митних процедурах, однак права іноземців щодо в'їзду на територію Британії залишаться незмінними. Даний форум в цілому налаштований оптимістично щодо Brexit. Вони допомогли забезпечити доступ нашим автоперевізникам, і це велике досягнення, і ми підтримуємо роботу форуму. Ми високо цінуємо роботу інституції та сподіваємося на подальший прогрес.